Український консул відвідав моряків, яких захопили у Керченській протоці, і тепер незаконно утримують у в'язниці матроська Тиша. Про це повідомив Василь Сорока, батько одного з поранених українців. Чоловік, посилаючись на дипломата, сказав, що хлопці тримаються. Вони забезпечені одягом і продуктами. Напередодні омбудсменка Людмила Денисова сказала, що українська сторона досі не отримала повної інформації про стан військовополонених. Наступного тижня вона планує вирушити до Москви на переговори з російською колегою та директором ФСБ.